після дронів-мопедів, іранські балістичні ракети. Що це за зброя і чи змінить вона хід війни? Скільки таких ракет Іран може передати Росії? Чому Тегеран не карають за участь в агресії? Ми зараз знаходимося, як видно з цієї таблички, біля будівлі, яка все ще є посольством Ісламської Республіки Іран. Та чи можливо зупинити диявольську угоду Москви та Тегерана? Це вже стає не українською загрозою. Це стає загрозою для всього світу. Це «Факти тижня» і ми знаходимося в центрі Києва, біля будівлі, де, судячи за табличкою, колись знаходилось посольство Ісламської Республіки Іран в Україні. І ми будемо сьогодні розбиратися, яку ще зброю, крім шахедів, Іран збирається надати державі-агресору, як Тегеран та Москва дійшли до такого міцного союзу і які санкції можуть бути запроваджені за допомогу Москві в агресивній війні. Вон полетів. Є. Вон. Рано чи пізно ракети закінчуються, особливо якщо випускати їх до сотні за день. Тому Росія активно шукає продавців смерті, які поповнили ракетний дефіцит. Усе почалося з іранських дронів камікадзе. Доходить до якого маразму, що, представте собі, ці країни, які знаходяться під санкціями, одна другою поставляють дрони, доволі такі, які можуть створити великі неприємності. Росія та Іран – давні союзники, але з початку повномасштабного вторгнення Тегеран не робив різких кроків. Аж тут, в українському небі, з'являються шахеди. Підсанкційні режими Москви і Тегерана схожі один на одного, адже попри економічні обмеження ніяк не заваляться. Сейчас задается вопросом, не будет повторять Россия судьбу того же Ирана, да? То есть как будто санкции санкциями, а режим стоит и все это продолжается. Та мопедами, дронами, шахеди, які Росія видає за герань власного виробництва, все може не обмежитись. На черзі поставки балістичних ракет з Ірану. Фактично вони мають замінити російські «Іскандери» і «Калібри», які поступово закінчуються. Ракети є твердопаливними, вони мають бойову частину там від 500 до 600 кілограмів і, як стверджують іранські джерела, вони є достатньо точними, тобто фактично вони стверджують, що йдеться про точність там десь до 50 метрів коефіцієнт ймовірностного відхилення, але ці показники, я думаю, насправді є завищеними, як власне і всі зразки іранської зброї, які Іран намагається піарити для внутрішнього і для зовнішнього вжитку. Тобто фактично ми говоримо про дві балістичні ракети. Йдеться про ракети «Фатех-110» та «Зольфахар». Перша схожа на радянську точку «У», має дальність ураження в 300 кілометрів і масу заряду в 650 кілограмів. Друга має дальність до 1000 кілометрів та боєголовку майже 600 кілограмів. Фактично це дозволить Росії компенсувати нестачу своїх ракет. Іран вже часто їх використовував и демонстрировал их, поэтому они стреляют на 1000 километров, вот, и поэтому, в принципе, баллистические ракеты, они ничем-то не отличаются от тех баллистических ракет, которые использует Россия. И самая главная их проблема в том, что их очень трудно сбить. Повідомлення про те, що ракети можуть бути передані РФ, регулярно спливали у медіа. І ось днями агенція Reuters написала, що кілька іранських високопосадовців підтвердили угоду. Проблема у тому, що важко визначити, коли ракети надійдуть до Росії та скільки їх буде. Неточність цих ракет, вона тим самим не завадить росіянам продовжувати саме терористичні удари. Як вже весь світ пересвідчився, це нанесення терористичних ударів. І наступний момент, знов-таки виходячи з тої інформації, яку ми отримали з дронів, і ми можемо припустити це і тут, для продукування цих ракет використовуються такі елементи, які не завжди можна визначити як елементи військового призначення. Тобто корпуси ракет, раді Бога, боєприпас, тобто вибухова речовина, так само може бути зроблена на місці. Тобто досить важко буде відслідкувати, як вони надходять. Тобто це може бути не остаточна ракета, як виріб, а це можуть бути якісь елементи, які потім збираються на території Російської Федерації. Сказати точно, скільки ракет було, скільки є, чи може вони вже передані, ніхто вам не скаже. Це буде неправдою. Можна зробити, ну тільки, знаєте, так, допуски, чи говоримо про десятки ракет, чи про сотні ракет. Але чи можна цей процес зупинити? Чому світові уряди спокійно спостерігають за тим, що відбувається? Іран шантажує всіх ядерною програмою. Що ядерна програма і можливість застосування ядерної зброї з боку Ірану є такою загрозою, яка всіх лякає і яка, в принципі, сприймається дуже серйозно. Американці, врешті-решт, намагаються укласти з Іраном угоду, продовжують, незважаючи на дуже серйозні перешкоди в виконанні цієї угоди. Друга причина, попри те, що Іран знаходиться під санкціями більше 40 років, все одно йому вдається отримувати західні технології. В цих дронах комплектуючим є фірма поставляє, яку американська фірма поставляє, розумієте? Вот. І не тільки американська фірма, там, якщо взяти дуже багато моменти, які сьогодні працюють, оборонпром того же Ирана, мы видим, что огромное количество западных фирм, которые в той или иной мере обходят эти санкции каким-то образом. Да? Значит, этот же механизм будет применяться или уже применяется той же Росії. Наразі Європейський Союз офіційно припинив співпрацю з Іраном, запровадивши санкції проти підприємств оборонної галузі країни. Іран ще з 1984 року перебуває у американському списку держав-спонсорів тероризму. І це ніяк не завадило йому продавати нафту і виробляти ракети. На початку 2010-х проти Ірану були запроваджені секторальні санкції, і економіка країни впала втричі. Це стосується і нафтової промисловості, обмеження по нафті, обмеження по експорту, імпорту, тобто практично там ситуація повного економічного бойкоту. Частково їх вдалося зняти у 2018 році. Відтоді економіка Ірану знову росте. Тепер вона може збагатитися ще й експортом ракет та ракетних технологій в Росію. А для Ірана це просто золота жила, адже ніхто не може відслідкувати ці потоки, і Іран буде отримувати живу валюту, яка надходить з Росії. Іран може отримувати додаткові товари в обмін на технології, в обмін на запчастини, в обмін на складові або навіть на самі ракети. Тобто для цих диктаторських режимів це абсолютно така плідна співпраця. І тому єдине, що можна зробити, це просто припинити джерела або перекрити джерела постачання Росії її доходами. Де тільки це можна, тому що це вже стає не українською загрозою, це стає загрозою для всього світу. Чи можливе введення секторальних санкцій знову, питання до сих пір відкрите. Одна з причин – Іран формально робить маскування своєї участі в агресії. Наприклад, шахеди збираються в Росії як герань, але проколи все одно стаються, як от з цим чиновником російської Міноборони, який спалився в прямому ефірі. Мова йде ось про це інтерв'ю, перед яким ведучі домовилися з чиновником Міноборони не називати іранські дрони іранськими, але забули, що мікрофони працюють. Що у вас сильно на цих іранських, тому що це класика історії, жопа є, а слова нет, да? Ми всі знаємо, що вони іранські, але власті не признали. Те ж саме може статися і з ракетами. Вони будуть, але їх начебто не буде. Тим паче, що Росія готова цьому сприяти, ба більше допомагати Ірану уникати санкцій. Іран продовжує грати в відому гру «непійманий не вор». Тобто вони намагаються робити вигляд, що це не вони. Росіяни їх переконали в те, що там санкції вони будуть блокувати, запровадження санкцій будуть допомагати їм. Вони там розпочали декілька проєктів інфраструктурних по створенню коридору південь-північ, щоб забезпечити Іран там харчами і там іншим товаром в разі запровадження санкцій. Ну, тобто Росія якраз доволі активно підштовхувала Іран в цьому напрямку. Та шила в мішку не сховаєш. Українське МЗС готове передати докази того, що шахед є іранською зброєю. Не виключено, що і з ракетами буде так само. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вже зробив подання на ім'я президента України про розрив дипломатичних відносин з Іраном. Але це не вирішить проблеми ударів по Україні. Експерти переконують, на ситуацію на фронті іранські ракети не вплинуть ніяк. Росія продовжить тероризувати тил. Відтак західним союзникам доведеться надавати Україні більше зброї саме протиракетної оборони. З огляду на те, що балістичні ракети, чесно кажучи, збивати найскладніше, тому що вони летять там з швидкістю від 2 до 3 тисяч метрів на секунду. тобто фактично досить швидко. І це означає, що далеко не всі комплекси нашої протиповітряної оборони мають такі можливості. Зокрема, власне, я думаю, що лише, можливо, нові комплекси типу АРСТ на певних ділянках можуть вирішувати завдання боротьби з цими балістичними ракетами. Так само і комплекси Patriot, які зараз зберігаються на базах американської армії. Є певний надлишок цих старих комплексів, певних попередніх модифікацій, але вони так само спроможні боротися з балістичними цілями, до яких належать і іранські оці ракети. На думку експерта, усе необхідне Україні так чи інакше нададуть, але, можливо, з затримкою, як це вже бувало і раніше. Умовно кажучи, ми і про засоби протиповітряної оборони, і про танки, і про літаки просили вже давно, але динаміка була такою: нелетальні засоби, потім летальні, потім джавеліни, потім стінгери, потім артилерія, потім хаймерси. І кожне це постачання було з певним часовим лагом, коли треба було, мовно кажучи, це постачати раніше. Зараз ми по цьому колу йдемо із засобами протиповітряної оборони, а потім і протиракетної оборони. Та не тільки західна військова допомога може стати у нагоді, а й потужні протести всередині Ірану, які можуть значно ускладнити Тегерану його співпрацю з Москвою і торгівлю смертоносною зброєю. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть ваші коментарі. З вами був Сергій Косташ. Побачимось!